Представники Сумду в рамках ігор 8-го туру чемпіонату України з футзалу серед команд першої ліги вдало зіграли на виїзді проти команди «Ураган-2» з Івано-Франківська. На 2 голи, забиті господарями майданчика, сумські футзалісти відповіли 2 дублями. У підсумку перемога із рахунком 2-4. Тепер університетська команда має 17 очок у 7 матчах. Вони відстають лише на 2 очки від лідера дивізіону ФК «Візавторма» з Івано-Франківська.